Шановні колеги, розпочинаємо нашу роботу з урочистої частини засідання вчені ради, присвяченої врученню диплома почесних доктор наук, помічникою ректора Національного авіаційного університету Хатібу Шадіалі. Будь ласка, маю за честь представити Шадіалі нашому колективу. Вітаємо. Надзвичайно таку наважну посвалі Івана України Алі Дахера. І його дружину. Шановні члени вченої ради, для представлення професійної діяльності помічника ректора Хатіба Шадіалі запрошується перший проректор НАУ Михайченко Олексій Анатолійович. Будь ласка, Олексій Анатолійович. Доброго дня, шановні колеги. Географічна область Хатіб Шадіалі народився 13 вересня 1972 року в місті Захарія-Іван. У 1999 році закінчив Національний фармацевтичний університет міста Харків та здобув ступінь спеціаліста за спеціальністю фармація. А у 2004-му Харківську медичну академію після дипломного освіту за спеціальністю лабораторна діагностика. Після закінчення університету працював за фахом у фармацевтичній галузі Івану та Україні. У 2004 році заснував товариство «Касабланка», надаючи громадянам послуги за лабораторної діагностики та проводячи інформаційні заходи, спрямовані на залучення абітурієнтів з різних країн до навчання у закладах вищого освіти України, а також надання допомоги та підтримки іноземним студентам, які навчаються в Україні. У 2020 році очолював лабораторію «Лема», метою діяльності якої є надання діагностичних послуг населенню. Значний успіх докладає Хатіб Шадіалі у популяризації на міжнародному рівні України, її культури та освіти. Саме завдяки його діяльності про високу якість освітніх послуг, які надаються Національним університетом та іншими українськими закладами вищої освіти, широко проінформовані громадяни Королівства Марокко, Ліванської республіки та інших країн світу. Вільно володіючи арабською, французькою та англійською мовами, він широко пропагує за кордоном високі стандарти національної освіти, допомагає іноземним громадянам зі вступом до закладів вищого освіту України, що сприяє значному збільшенню кількості іноземних студентів в українських вищих, зростанню престижу нашої країни на міжнародній арені та суттєвому поповненню державного бюджету. З травня 2021 року Хатіб Алі Шадіалі працює на посаді помічника ректора Національного національного університету. Відповідає за організаційне забезпечення міжнародних заходів, що проводяться ректоратом, консультування вступників до університету з інших країн, роботи з іноземними студентами та зв'язок з відповідними громадськими організаціями, зокрема міжнародними. За цей час зарекомендував себе ретельним та сумлінним працівником, який має високі професійні знання і відповідну кваліфікацію та належним чином використовує їх в роботі. Після оголошення воєнного стану Хатібом Шадіалі проводиться значна робота, спрямована на надання допомоги українським іноземним студентам, які перебували на той час в Україні. Також ним регулярно проводяться інформаційні заходи, спрямовані на залучення іноземних громадян на навчання в українських вищах. За бездоганну сумлінну працю та зразкового виконання службових обов'язків був нагороджений подякою ректора Національного університету. За сумлінну працю, відданість справі, ініціативність, досягнути успіху в роботі, вагомий особистий внесок у справу навчання та виховання молодого покоління міжнародної пропаганди, здобутки вітчизняного освіти, нагороджений подякою Міністерства освіти і науки України. Шановні колеги, для оголошення проєкту рішення вченої ради НАУ запрошується секретар вченої ради Лагенті Миколи Іванович. Будь ласка. Дякую. Шановні колеги, до вченої ради Національного авіаційного університету надійшла пропозиція про присвоєння звання почесний доктор Національного авіаційного університету помічнику директора НАУ Хатібу Шадіалі. Пропонується прийняти таке рішення шляхом відкритого голосування. Шановні колеги, хто за? Проти? Утримався?
Одноголосно, дякую. Шановні члени вченої ради, шановні гості, дозвольте оголосити, що рішенням вченої ради Національного авіаційного університету від 23 листопада 2022 року звання почесний доктор Національного авіаційного університету присвоєно помічникові ректора наук Хатібу Шаді Алі. Прошу ректора Національного університету Луцького Максима Георгійовича виконати почесну місію і вручити диплом почесний доктор Національного авіаційного університету та маленьку вченої ради Національного авіаційного університету помічникові ректора наук Хатібу Шаді Алі. Символично
символічно, ми зараз швидко порахували, шановні колеги, у нас з 1933 року після нашого університету. Але за цей час, в наступному році будемо святкувати 90 років, Шалі 30-й почесний доктор нашого університету, 30-й, 90 років, 30-й, це дуже почесно. І думаю, дуже приємно, що і міністр, він зараз в Швейцарії, як був тут. Тому, ну що можна сказати? Дякую, що є в нашому житті, членам нашого колективу. Завжди радий тебе бачити і на роботі. Студенти на занятті – це головний пріоритет. І я просто цікаю в університет не зробити. Тому дякую, що є в нашому житті. His lover of Ukraine. He speaks very well Ukrainian, but just to me, he transferred this nice word in Arabic. I want just to add that the grade that Mr. Dr. Shadi received, he deserves it. He's a very qualified person. He spent no effort to serve the Lebanese community, the Ukrainian people, the students from Morocco, from Lebanon, from other countries, and he reflects. And he was the ambassador of this university abroad. Where I went, some people know about the university that already is prestigious and very known. But through the effort of Dr. Shadi, the university turned more known abroad. What I mean, for this reason, Dr. Shadi tried his best to serve the education in Ukraine through the people he contacted. Now, I hope for the Ukraine all the best, for the prestigious university to progress more and to attract many Lebanese students once the peace prevails in Ukraine, that we hope soon. And also, I wish for all the rectors, the professor Paul, and for the students in this university, all the best and the success and the achievement. Thank you for inviting me and to give me the honor to share with you this event. Congratulations, Dr. Shadi. Thank you very much. Хочу сказати, шановні колеги, що Шаді володіє всіма мовами, але це був офіційний виступ, не транслейт автороки. Шановні колеги, давайте ще раз подякуємо надзвичайному поважному послу Лівана в Україні за участь у нашому засіданні. Шановні колеги, урочиста частина засідання на цьому закінчується. Запитання проведемо гостей описа. Шановні колеги, продовжуємо нашу роботу. Ой, зняв закидку. Так, Микола Іванович, будь ласка, представте наших працівників, які вручаємо атестати. Шановні колеги, відповідно до рішення Женеральної Ради Національного Аттестаційного університету, яке затверджене рішенням Атестаційної колегії Міністерства освіти і науки України, атестат професора вручається Князєві Тетяні В'ячеславівні, за відповідь шкафу маркетингу факультету економіки та бізнес-адміністрування. Колбуськіну Юрію Петровичу, професору кафедри маркетингу факультету економіки та бізнес-адміністрування.
факультету безпеки комп'ютерної та програмної інженерії. Атестат доцента вручається Гробійській Юлії Петрівні, доценту кафедри соціальних технологій, факультету лінгвістики та соціальних комунікацій. Кінзеякову Василю Миколаївичу, доценту кафедри безпеки інформаційних технологій, факультету кібербезпеки, комп'ютерної та програмної інженерії. Крапко Олені Михайлівні, доценту кафедри маркетингу, факультету економіки та бізнес-адміністрування. Тарасову Олегу Валентиновичу, доценту кафедри військової підготовки. Шапенко Людмилі Олександрівні, доценту кафедри конституційного і адміністративного права юридичного факультету. Атестат старшого дослідника вручається Островому Івану Вікторовичу, професору кафедри аеронавігаційних систем, факультету аеронавігації, електроніки та телекомунікацій. Почесна грамота за особливі заслуги перед Національним авіаційним університетом вручається Комиткіній Любові Віталіївні, завідувачу кафедри авіаційної психології, факультету лінгвістики та соціальних комунікацій. І Кулику Володимиру Володимировичу, професору кафедри логістики, факультету транспорту, менеджменту та логістики. Наших колег з днем народження. Арефіова Анна Володимирівна, Болуничева Олексія Георгійовича.